У Нігерії сталася аварія ударного вертольота Мі-35 російського виробництва, який входив до складу повітряних сил країни. Інцидент трапився в місті Порт харкорт столиці штату Ріверс, де розташована база ударних гелікоптерів мі 35 П, наданих Росією. Аварія сталася з гелікоптером, який входив до 115-го вертолітного полку спеціального призначення і використовувався для підтримки сухопутних військ. За словами Едварда Габквета, представника повітряних сил Нігерії, всі члени екіпажу вижили після аварії. Подія трапилася близько 7 годин 45 хвилин за місцевим часом під час виконання бойового завдання проти диверсантів у штаті Ріверс. На місце аварії вирушив начальник штабу авіації, маршал авіації Хасан Абу Бакар, який виразив бажання особисто оцінити ситуацію та відвідати пілотів, які наразі перебувають в лікарні. Повітряні сили Нігерії вже раніше втратили два гелікоптери Мі 35П. У січні 2019 року один з таких гелікоптерів розбився в Дамасаку штатборно під час надання підтримки військам, які вели бої з повстанцями Боко Харам. У результаті аварії загинули всі члени екіпажу.